військовослужбовець, науковець, доброволець. Пане Євгене, вітаю вас. Доброго вечора, слава Україні! Героям слава! Москалям, як ви знаєте, пизда, як написано на наших титрах. А, пане Євгене, в мене тут до вас професійне питання. Значить, зрадонькась шириться стройними рядами орків, страшні новини надходять з Орківського фронту. Тут в мене, ну, в мене якби логічне запитання, чи це пропаганда від авторів «Розп'ятого мальчика», чи воно справді так і є. Але вони розказують, що є якийсь секретний снайпер ЗСУ, який, увага, відстрілює оркам писюни і яйки. І от прям реально люди, не можемо назвати орків людьми, але говорять це пропагандистським каналам. Послухаємо, а потім буде моє запитання. Ну, що, у мене почати 2 місяці. І вони? Неадекватно все, ну вот из-за этого снайпера, козла, который стреляет по яйцам, вот он тоже получил пулю чуть ниже паха. Такие уроды. Пане Євгене, ви як військовослужбовець, скажіть мені, глибоко цивільній людині, реально снайпер може відстрелити писюна? Ну, інколи може, але це надскладна задача насправді, реально надскладна, більш того, не завжди взагалі досяжна. Тобто це має бути яка ситуація? Це ворог просто стоїть або ходить в повний зріст, абсолютно не ховаючись, і плюс на ньому бронежилет, який прикриває тільки груди і живіт, без, власне, от нижнього цього, скажімо, хлястика, який спеціально саме для прикриття паху зроблений. Ну, поєднання стількох факторів одночасно, я гадаю, може трапитись вкрай нечасно. А вони це, кажуть на відео, що на калічі в яєці писюнів на всю дивізію. Але ж яка приємна. Ну, а може це нам оце зброю підсипають наші західні партнери? Може там якісь супервисокоточні снайперські гвинтівки нам американці підсунули? Та може... ні, які б вони не були точні. Зрозумійте правильно, зазвичай ти ворога в бою бачиш, коли він або повзе, або бігає, або ще частіше він чимось прикритий, власне, окопом, там, скажімо, якимись там ділянками місцевості. От варіант, що він отак от стоїть, як на параді, перепрошую, виставив вперед своє хазяйство, ну це, скажімо... Ой, пане Євгене, ми не знаємо культуру російського війська. Може вони там вистроюються всім зводом, ну і якби все вивалили, ні, ну, якщо вони спеціально хочуть там щось продемонструвати, а у відповідь прилітає, ну, велкам. Ні, ну пам'ятаєте, наші артилерісти дуже вихвалялися, що вони ракетою поцілили росіян, які бухали на своєму танку. То, в принципі, і це можливо бути. Мені просто страшно уявити, що робив цей орк з танком, щоб йому відстрелили писюна. Ну, яку кажучи, це може бути, ну, скажімо так, делікатно, не щодня, отак. Ще одне наступне відео, значить, проблеми, сучасні проблеми російських жінок, мужа нет, но есть пакет. День Росії прислали молодой самки росіянина, не мужа по частям, а прислали їй, значить, гуманітарну допомогу. Трошки гречки, трошки олії, трошки цукру, і жінка взяла кульок і бідкається. Ну що, у мене вже 2 місяці. І вони поздравили з праздником. Маслечко. Муки немножко, гречечка, сахарочек и овсяночка. Блин, неадекватно все, ну... Ще раз про писюни зайшла мова, от не відпускає нас. Я якби, ну, я не сумнівалася в забезпеченні росіян моральною підтримкою вдовствуючих російських жон, ну, але це трошки вже занадто навіть для них. Ну, може, у вас, пане Євгене, інша думка? Якщо все те, що треба, от якраз куди чоловіка відправила, ну таке і отримуєш. Ну все нормально. От, ну а взагалі, я гадаю, що російські вдови не пропадуть. Там за їхнім східним кордоном величезна країна Китай. От і китайські чоловіки, які поступово давно вже заселяють Сибір та далекий схід, вони, я думаю, цим вдовам пропасти не дадуть. Їм треба російське громадянство, їм треба там легалізуватися. От, ну а цим вдовушкам навпаки щастя буде. Китайці, на відміну від москалів, переважно не збухані. Не знаю, там Путін їм вислав рекомендацію популяризацію сімейних цінностей і багатодітних родин. Ну, я не знаю, чи він це конкретно мав на увазі, але людина, яка цілує хлопчиків в живіт, все, що завгодно може мати на увазі. Ну, пане Євгене, ми тут з Катєю вже говорили, що з'явилася інформація, що закінчилися буряти.
От буряти були-були, їх тут возили-возили воювати в Україну, але за останньою інформацією, от вони просто закінчилися. Зараз ті військові підрозділи, які надсилають до України, вони без бурятів. Збирають по всій Росії якісь інші підрозділи, але буряти вже закінчилися. Може таке бути? Що вже просто... Ви знаєте, а отут, якщо чесно, я б коментував невесело. От чесно, отут би я не прикалувався. Бо насправді я розумію, що в першу чергу нам зараз болить наша трагедія. Це зрозуміло. Але порівняно з бурятами, насправді нам поталанило. Нас все ж таки зберіглось 40 мільйонів в Україні і ще там, мабуть, мільйончиків 10 по світу. Ми зберегли свою мову, зберегли все ж таки свою країну. А буряти належать до числа тих майже 200, підкреслюю, народів, які Російська імперія практично або повністю, або майже повністю знищила. І от те, що ми зараз бачимо, оці от бойові буряти, яких надсилають як гарматне м'ясо сюди, і те, в якому стані вони приїздять, ви їх бачили, насправді це трагедія, колись насправді достатньо великого, абсолютно самодостатнього, але практично знищеного імперією народа. І те, що ви говорите, що вони закінчуються, так от бурятські правозахисники і бурятські націоналісти-опозиціонери, а вони, до речі, є і їх саджають, з ними борються, як з сепаратистами. Вони якраз говорять, що насправді статистика страшна, що в масштабі того, скільки взагалі лишилось бурятів, а ще гірша ситуація у алтайців і тивінців. Так от, в масштабі того, скільки їх взагалі дожило до нашого часу, оці втрати на нашій війні насправді можуть остаточно добити ці нації. Остаточно, власне, ну, в них просто не лишиться молодих, працездатних і здатних до, скажімо, утворення родин чоловіків, і фактично це буде остання крапка, яку оце буде той останній цвях, який Москальська імперія вб'є в ці маленькі народи, які і насправді тут, пане теж Євген, часу, в бойових бурятів, в яких прокидається національна свідомість, є вихід, в них є зброя. Вертайтесь додому, здобувайте свою незалежність. Тут ви що робите? В Бучі, в Гостомелі, в Ірпені, в Мущуні? Що ви тут робите? Хочете будувати свою країну? А давайте знову ж таки будемо відвертими. А скільки століть наші з вами предки так само на службі Російської імперії в складі Російської армії приборкували тих же кавказців, наприклад? Ну, от, на жаль, імперія страшна саме тим, що вона натравляє одні народи на інші і саме чужими руками змушує знищувати одне одного. І я ж кажу, те, що для нас оці от бойові буряти – це більше прикол, а насправді, можливо, ми спостерігаємо останній акт трагедії давнього народу, який імперія, ну, практично знищила вже. Ну, а який ваш прогноз? Чим оце все має закінчитися? Це мають всі нації, які є під Росією, розпастися, щоб... Припинилися так. Оці поїздки винищення народів як за межами оцієї федерації? Наш з вами приклад показує, єдиний варіант, щоб тебе не знищила імперія, це вирватись із складу імперії, збудувати свою власну державу. І я гадаю, що якраз наша війна, можливо, дає шанс на це тим народам імперії, які хоч в якійсь кількості дожили до нашого часу. От якщо Росія таки тріщатиме по швах під санкціями, після військового програшу у нас, то оце буде для них той самий шанс, як для нас був розвал Радянського Союзу. Ну, будемо сподіватися, що до них дійде це усвідомлення, і, в принципі, це ж їхній серед шанс не прогавити його. Але я підтримую Кубанську Народну Республіку. ФСБ дуже жорстко боряться, там дають абсолютно страшні по 10, по 15 років терміни за сепаратизм, але ці сепаратисти там є. Передамо їм зараз щире вітання. То, може, їм якось треба сепаратистам цим всім об'єднуватися та вже йти проти того бункерного діда? Чого або долучатися в добровольчі батальйони і, наприклад, як робить там батальйон Кастуся Калиновського, білоруський, які відверто кажуть, ми тут воюємо, зараз допомагаємо Україні, потім будемо звільняти Білорусь від Лукашенка. Я сподіваюся, що так це і станеться. Будемо дуже сподіватися на них. Так, йдемо далі, друзі, про те, як нарешті стало жити добре. Насправді, ні, як ми всі знаємо. Так от, ми всі чули з вами інформацію про те, що Ікея не просто йде з ринку, а закриває свої фабрики. Ну і нібито здавалось би, що нам, українцям, з того, що ну пішла Ікея, може вони там дуже багато ще, ну не будуть там гарні диванчики купляти. Але тут не все так просто. Тому що Ікея має дві фабрики в Росії, і це, ну, скажімо так, не найкраще ще місця у Російській Федерації. І от місто таке Тихвін, чи Тихвін, тут ще треба грати в гру, це Лайка чи місто в Російській Федерації. Там фабрика зупиняється. Це районний центр в Ленінградській області. Ти що?
Після не Сизрані, як ото Сартар, чи ще щось, я вже не пам'ятаю, Сиртар, то... А, Сисір, підказує мені редакторська група, то я вже не здивуюся. Я реально хочу запровадити вікторину, то це Лайка Українська чи районний центр на Російській Федерації. Так от, закривається там ця фабрика, її перепродають, і реально люди в тому тихвіні б'ють на сполох, тому що у них постає проблема безробіття. Місто ризикує, районний центр, я перепрошую, ризикує стати абсолютно депресивним. А що відбувається в депресивних російських районах? А, вони починають пити, розгул преступності, ну і або підписують контракти з вооруженими силами Російської Федерації. Ну, тут варто ще нагадати, що коли от Ікея оголосила про те, що будуть закривати свої магазини і згортати виробництво, ну там побігли всі скуповувати хоч якусь от єдину поличку на пам'ять, що вони були з цивілізації і могли купити, ну, щось на зразок Європи. Зараз буквально бачите, які черги для того, щоб придбати останній гачечок у свою ванну, гачечок там, чи якусь поличку до будинку, бо скоро цього всього не буде. Так от, Росія загнивається, і хоча там кажуть, що санкції не діють, але вихід навіть такої далекої компанії, як Ікея, призводить до того, що цілі міста, не маленькі міста, можуть дуже скоро перетворитися на закинуті міста, там, де немає роботи, немає... Як 90% території Росії. Ну, чи я помиляюсь, пане Євген? Гадаю, що ні. Там насправді і було то, там насправді і жили Москва, Пітер і, можливо, половина Екатеринбурга. Все. Взагалі, ми звикли чомусь вважати, от ми дивились на оцей блеск Москви і не дивились на ніщету всього іншого. А у самих москвичів, між іншим, весь цей час ходив вираз про страшне чорне замкадіє. Ну, хто з наших глядачів не в курсі, МКАД – Московська кольцевая автодорога. Так от, фактично, те, що в Росії виглядало схожим на цивілізацію, от воно закінчувалось на МКАДі. А далі чорне замкадіє. І зверніть увагу, ви дивились прес-конференції полонених у нас? Здається, за весь цей час один був хлопчик з Пітера. А взагалі москвичів не бачив жодного. А весь час якраз отакі от селища, як оце, де зараз Ікея закривається. Тобто Росія завжди була країною шаленого контрасту між надбагатою, зажратою столицею і всім рештою, з чого викачано було це багатство і сконцентровано в столичних руках. Ну, зараз цей контраст тільки зростатиме. Ну, це правда. Вони, ну, я думала, що вони просто не беруть на цю так звану свою спецоперацію солдатів там чи офіцерів з великих міст, щоб гроби, труни, щоб не йшли туди на великі міста, бо там нібито може бути... А мені здається, що їх просто в них не так багато на контракті. От молодий москвич та пітерець має хоч якісь варіанти влаштуватися в житті, окрім як піти на контракт в непобідімою і легендарною. А у хлопця з якої-небудь там, вибачте на слові, кандапоги, інших варіантів то і небагато. Кандадога, треба записати. Це Лайка чи російське село? Ну, тому ми, мабуть, ми бачимо, що саме тому Путін не оголошує додаткову мобілізацію, тому що зараз під мобілізацію потрапили ті самі люди з Москви і з Петербурга, а вони зовсім не хочуть їхати. Бачимо, як масово всі виїжджають кудись в Казахстан пересидити, да, там, до речі... пересидіти. Ну, і там же, в принципі, можна купити і от те, чого вже зараз на Росії немає. Отого імпортного товару, який ще поки що в Казахстані тут є, а в Росії вже немає. Почекайте, хлопці, людина в чаті пише, що дуже актуально на Росії шити труси з краданих норкових шапок колишнього президента України, мається на увазі Віктора Федоровича Януковича. Ну і те, що розумні рашисти не йдуть на війну, а тупі за гроші в Україну якраз і лізуть. І саме тому нас дивує так оцей от контраст, що приїжджає якийсь там Ємелька за зім'єлья і розказує: ого, нутелла, ого, унітаз. Ні, ого, унітаз, а що це? Ну, там... В селі асфальт. Так, коли вони бачать якесь невеличке село на буквально там 100 хат, і вони бачать, що там є асфальт, що там є газ, що там буквально в кожному будинку є електроприлади, міксери, електрочайники, вони не розуміють. Та ви розуміють. Згадайте цю байку, як вони покрали електрочайники, ну типу сам чайник, а оцю підставочку, яка власне підігріває, не взяли, бо вони не знали для чого це. І я вже мовчу про ту історію, як вони крали якісь там, що вони там хотіли, що це у вас висить на стіні, інтернет, о, все, заберу. Да, роутера забрав, і, типу, до побачення, до моєї мамки відправив. Ну от нам один з дописувачів, Фатіма Пик, каже, ну
що, росіяни, санкції працюють. Ви ж сміялися, що ви і так проживете. Скажіть своєму Путіну велике дякую. От ви тепер доживаєте на те, що заслужили. Дописуйте нам, ми вас закликаємо в нас ми в чат. Ми читаємо всі ваші повідомлення. Так. Ще один феномен – це, значить, Макдональдс. Як ми знаємо, що офіційно Макдональдс зражки пішов, а вони зробили там свій якийсь… Ребрендінг. Ребрендінг. І вирішили назвати Макдональдс. Дуже довго думали, як же назвати, вкрасти все в Макдональдса і переназвати. І назвали його «Вкусно і точка». Як з'ясувалося, що цей бренд вони абсолютно повністю вкрали із португальської компанії Matos Mix, яка виготовляє корм для тварин, а зокрема корм для коров і свиней. І він один в одне нагадує цей логотип. Але ще більше, вони навіть не спромоглися правильно назвати якусь назву. Значить, керівництво владивостокських фастфудів, яке має назву «Їда і точка», тепер збирається судитися із «Вкусної точки», що вони от тепер вкрали їхню назву, і тепер їхній бренд втратив унікальність. Але москвичі вирішили побігти, сказати, от класний Макдональдс. Ні, я там бачила, стояв чувак з плакатом «Поверніть бігмаки мені». Ні, от все, знаєте, от в цій історії реально прекрасно все. От, починаючи з того, що назва, власне, «Вкусна і точка», тобто перекладаємо «жири мовчки». Жири от жири що дають і цим насолоджуються. Тобто сказано, блін, вкусно, поняв, да? Це раз. Ну і, звичайно, вкрасти логотип саме з корму для скотини, ну, люди самі, скажімо чесно, оце було принаймні по-чесному, скотис. От жрачка для скотовс. Ну, нормальненько, нормальненько. Знаєте, якби наші пропагандисти хотіли щось подібне вигадати, ну, в нас би фантазії не вистачило. Вони в цьому плані цікавіші. Ні, тут та, правда. Причому, що я думаю, що вони навіть не свідомо це зробили, вони просто, типу, якийсь там логотипчик сперли, а потім, о боже, їжа для скота, що ж ділать? Ладно, вкусна і точка. Ніяких коментарів. Все остальное – це русофобія. Ну, і це, знаєте, нагадує оце от військове, коли військовим готують в казармах, ну і кажуть, їж, що є, то і їж. Ну, от це вкусно і точка, ну, їж, ну і точка, все, так, їж. Другого ні, то є тільки похльобка, давай, їди, жри. Ну, оце приблизно весь, ще раз нагадує, яким є російський менталітет. В них все скочується до ось цього. Як це називають теж в армії, їда мужська 4 кілограма. Ну, от, так. Да. Не може з'їсти солдат 2 мішка брюкви стосовно калоража. Так, так, так. Ще одна реально історія про те, ну якби факт про те, що санкції реально працюють. Коли готуюся до цього стріму, то я змушена поринути в чарівний світ російських средств масової інформації. Поринути в російські тенета. Бачиш, як українською звучить гарно, а по-русски? Тата дома коньяк кончився, Михайле. Смотри, русский мир і точка. Ну, якось так. От. І причому, що, ну, зрозуміло, що в нас там стоять обмеження, всі ці VPN, і ти там не можеш полізти навіть в регіональні оці ЗМІ, як, там, де тришака ще більше. Але навіть те, що дають федеральні, то там, ну, попри тому, що там цензура і всі ці речі, але навіть федеральні вже не приховують. І от це там вчорашня інформація про те, що на Росії тупо закінчилися дрони, безпілотні літальні апарати, причому це не військові, нічого такого, просто оті от звичайні дрони. Як так сталося? А там реально дефіцит, прям, ну, вони б'ють на сполох, так що про це пишуть федеральні ЗМІ. Видання «Комерсант» випустило цілу статтю на цю тему, і чого так дорого стало з дронами, куди ті дрони ділися, а виявляється, що за останні 3 місяці, от за час широкомасштабного вторгнення, дрони злетіли в ціні в них на 30%, плюс в окремих категоріях там дрон ціни зросли втричі. Пішов китайський виробник цих дронів, компанія TGI. Ну і виявляє, російські військові, тут військові експерти швидко влізли, значить, зі своїми коментарями і кажуть, що та дрони, то їх закупили для нужд бідствуючих так званих ДНР і ЛНР. Але це, ну, типу, це не безпілотники якогось там військового призначення. Це просто собі звичайні дрони, які максимум там, де використовувалися, це будівництво, якась там нафтовидобувна галузь, от та вся російська угліва дородиця. Ну і ще може там для пошуково-рятувальних операцій. І, ну, це от якраз один з тих фактів, чому санкції діють. Москалям реально пизда, просто повільно і маленькими кроками. Але я не знаю, пане Євгене, а реально можна використовувати ці от дрони, які проводять відеозйомку для бідствуючих ЛДНР так званих? Я, звісно, от я оце слухаю і камон,
А де ви прожили всі попередні 8 років і зараз? А ви не бачите, якими дронами ми робимо аеророзвитку тактичного рівня? Ні, ну в нас там... Я перепрошую, а ви що вважаєте, що в нашої армії вистачає дійсно військових дронів? Да мавіками всі літають, звичайними мавіками супермаркетів. От саме тактичний рівень, взводний, навіть ротний, відсотків на 90 забезпечений саме такими самопобутовими дрончиками. Да? Ну і вони дійсно є достатньо масовими. Тоді як дрони інших радіусів дії, от ті, що вже літають на десятки кілометрів, ті, що вже літають там годинами, так їх вони всі поштучно обліковані. І вибачте, в нашій армії їх теж, ну деяких моделей сотні, а де більшості моделей десятки. А от тисячами використовуються саме от мавіки і близькі до них отакі от побутові дрончики, які базово робились для того, щоб, ну, грубо кажучи, весілля знімати згори там і тому подібне. Тому абсолютно логічно, що з тої сторони і ополченці, і регулярна російська армія, вони так само зіткнулись з тим, що ой, а орланів-то, по-перше, мало, а по-друге, виявляється, орлан большой. З нього, звісно, відній, але, відповідно, він відніший, і наші їх збивають тільки так, цих орланів. От, і, відповідно, вони так само кинулись скуповувати от масу оцих от мавіків, точно так, як ми всі 8 років АТО це робили. От, ну, тільки з тою різницею, що нам вони і далі продовжують поступати, а от до них, то тепер їх завозити заборонено. Бо, насправді, будь-який дрон, він, ну, практично будь-який, навіть отакі примітивні побутові, якщо вже йде жорсткий режим санкцій, то він потрапляє в поняття подвійне призначення. От саме я просто веду до того, що я цілком собі вірю, що китайська компанія пішла з ринку і дронів стало мало, але я дуже сильно не вірю в розвиток якогось там волонтерського руху на Росії, які будуть ходити масово скуповувати ці дрони, передавати апачленцам страдаючи ЛНР і ДНР. Камон, ми з вами свідомі того, як росіяни скоріше все це їхнє міністерство оборони скупило все, що було, просто не скупило, а вилучило із мереж, просто забрало, так як вони вміють робити, прийти в всіх компаніях, які продають дрони, китайські, не китайські, європейські, вони просто їх, ну, забрали. Знаєте, я б сказав так, ви близькі до правди, ну є деяка поправочка, не забувайте, що серед, власне, динири-линири, ви не забувайте, що там є наші зрадники в керівництві. Тобто люди, які прожили 20 років у незалежній вільній Україні і чомусь у нас навчились. Тому вони насправді відчайдушно пробують розкачати якусь свою подобу волонтерського руху. Ну, але далі, власне, Донецька і Луганська, ну, ніяк не заходять. От, власне, от на Росії не приживається. От оця історія з росіянцем, це якраз ілюстрація. Що ви зібрали? Колбаси пацанам, побалуєм. Як ви підтримуєте цього раніше? На фронті. Пісню йому спою. У мене є улюблений опонент за перебриком, відомий терорист Гіркін. От я полюбляю його взагалі послухати, почитати. Він для мене, знаєте, як не домохазяйка Арестович. От, дуже заспокоює, насправді, от, коли поганий настрій. Так, він там 3 місяці збирав на новий УАЗик. От, в результаті не назбирав, але назбирав на стару Волгу, яка годиться на запчастини до цього УАЗика. Ну, оце все, що треба знати про волонтерський рух на Росії. Ну, ми сьогодні говорили, що от ініціатива російського уряду, це пересадить всіх урядовців на Жигулі та москвичі, хочуть, до речі, відновити виробництво москвичей. Ну, от їхні зараз, оскільки імпортозаміщення не працює, то зараз от хочуть знайти якісь старі креслення, і за тими старими кресленнями наробити автомобілі 70-х, там, 80-х років, які реально на брухт і вже, ну, не котируються, що це навіть автомобіль. Це а санкції підкрались незаметно і дуже полезні. Тепер у них починаються... Да. Якщо вони щось таке і скліпають, то електроніки в ньому не буде від слова зовсім. Бо вона вся тепер підсанкційна. Тобто, да, якусь таку голу механіку рівня раннього Брежнева, може, вони і спроможуться. Хоча і то, насправді, не факт. От, взагалі, мені це нагадує одну дуже дружню до Росії країну, називається Північна Корея, або ж Корейська Народно-Демократична Республіка. То там, власне, вони просто раніше пройшли цей шлях, який зараз проходить Раїся. І там в результаті цей шлях довів, зокрема, до того, що в них вантажівки їздять на дровах.
От я зараз була така ініціатива. Це екологічний транспорт. Це була така ініціатива в Радянському Союзі, оскільки не було бензину, то це була розробка на дровах під час Другої світової війни. Ну, отак вона заклинилася, але бачимо, що в Північній Кореї вона знайшла друге дихання. Ну, от зараз, мабуть, знайде друге дихання, щось таке подібне і в Росії. Скажімо так, зараз військові машини КАМАЗи, які дуже потребує російська армія, то їх немає. Немає чого виробляти, тому що там також, виявляється, були імпортні запчастини, так от достали креслення тих КАМАЗів, які 60-х, 70-х років, але їх склепати не можуть, тому що всі верстати, всі станки, на яких можна було б це зробити, вони теж потребують імпортних запчастин, на яких можна було б запустити конвейер. А з імпортними запчастинами там геть біда, і через це починає вже бікать і мекать ринок на Росії автострахувань, і там поки такі ще підкилимні розмови, вони потрошки змінюють страхові полюси. В чому причина? В тому, що перше, ті, хто застрахувалися там в 21-му році на Росії, це були одні страхові виплати, відповідно, після 24 лютого і санкції ці страхові виплати нічого не вартують. По-друге, там реально треш з автозапчастинами. І це, знову ж таки, я вам розказую, поринувши в чарівний світ російських федеральних медіа. І вони реально скаржаться, що автозапчастин немає, ставити машину на ремонт треба чекати по страховій по кілька місяців, навіть вже зараз вони пишуть про це. Ну і плюс страхові починають якось викручуватися і кажуть: окей, будемо прописувати так, що в офіційних дилерів ви ваші машини не ремонтуєте. Ну якщо машина геть покоцана, там якась масштабна ДТП, а у вас, наприклад, була якась там новенька машина і ви повністю каску застрахували, то страхова типу прописує: вибачайте, все, деталей нема. Немає ноженьок, немає машиненьки. І повний ремонт вони просто не будуть оплачувати. І ці страхові... А для дилерів, як ми знаємо, для офіційних СТО, ну, типу 90% доходу – це якраз ремонт у цих от страхових машин. І, типу, там починають вже дилери завивати, а запчастин немає, а якби дістати їх навіть через Казахстан, навіть там контрабандою, навіть якщо вам кум там передасть, я не знаю, звідки ще, з Вірменії, чи хто там ще. Ну, з Киргизстана можна, з Китаю вивезти в Киргизстан, потім на віслючках перевезти через гори, так, Узбекистан. Так, ціна цієї деталі. Так, от я ж кажу, що воно все накривається дуже великим медним тазом, і ми переходимо до висновку, що москалям пизда дуже буде скоро. Ну, москальським машинам вже точно, автовласникам так. Ну, я тут тобі більше розкажу, що зараз і ринок мобільних телефонів, зараз дозволили продавати не нові мобільні телефони, а беушні. Тобто вони хочуть закуповувати їх в інших країнах беушні телефони і в офіційних магазинах продавати беушні телефони. Тому що китайці з телефонів вийшли. Ну, ба більше. Росія, певно, повертається до кнопкових телефонів. В першому кварталі цього року постачання кнопкових телефонів збільшилося аж на 43%. Ну, треба ж якось дзвонити. Яку вже привезли в Росію понад 3,5 мільйони. Ну, якщо так далі піде справа, то дуже скоро Росія може докотитися, повернутися назад в 90-ті і спілкуватися за допомогою пейджерів. Ну, а там, гляди, отак як буде крутитися, так і дротові телефони повернуть їх назад в минуле на 30, 40, 50 років. А що вони хотіли? Товариш Пітун сидить в бункері в Кремлі з яким телефоном? З оцим от хорошим радянським. Да, ось з тим. То що це? Якщо сам Пітун з таким телефоном, то що якийсь Ємелька-дурачок должен ходити з настоящим айфоном? Але я насправді думаю, що вони будуть возити просто контрабандою і, ну, там, хто захоче, той з Казахстана собі привезе цей втридорога айфон. Ну, я собі так це бачу. Боже, в пана Євгена інша думка. Ну так, там люди взагалі трошки загубились в часі, якщо чесно. І, власне, яскравий приклад – це якраз одна з відносно недавніх, вже під час війни, вже під час санкцій, промов бункерного Медведєва. От, коли він казав про те, що, власне, ті, що жили багато, ті і далі зможуть жити багато і насолоджуватися життям, попри санкції. Але він сказав, що, як в нього це прозвучало, що… А вот те, которые вот ездят на 600-х мерседесах, вот они и дальше смогут на них ездить. Ну, ви пригадуєте взагалі, в які роки 600-ті мерседеси були ознакою багатства? От це, вибачаюсь, це мої студентські роки, 90-ті, от тоді, да, 600-й Мерін, це, типа, було круто. Насправді, я до цієї промови бункерного діда навіть вже і забув, взагалі, як він виглядає, той 600-й Мерін. От, але, бачите, тобто, людина навіть в таких побутових речах, він, в принципі, живе на 30 років назад десь. Ну, а всю країну, я гадаю, вони відкинуть... Навіть не на 30. Я думаю, що вони, ну, дивлячись, як довго це все триватиме, але, в принципі, можуть і на 50, і на 80, і на 130.
Тут нам в чаті пишуть, юзер Сан Макс пише, що в РФ вже пішли викрадення авто на запчастини, і я, в принципі, дуже в це, ну, якби насправді вірю, що таке може бути. І Віктор Сек пише, а свино-росіянам авто не потрібні, у них є лапті. І тут я погоджуюся, ну, на і тут 146%. Я додам, те, що вони робили в Україні, те, що вони робили в Київській області, навчилися в майстерню красти, вбивати, повертаючись на свою Росію, чим вони будуть продовжувати займатися вже не будучи в Україні? Красти, вбивати, гвалтувати. Так що за найоптимістичнішими чи песимістичнішими прогнозами Росії чекає зріст криміналітету в рази. Тому що він вже воєнний, він вже ветеран, так що от він тепер, йому все дозволено. Якщо все дозволено було тут, то все дозволено, мабуть, буде і на Росії. Мені здається, що, і це, можливо, там психолог мав би коментувати, але мені здається, що якщо людина, вона вже попробувала там крові і оцеї всі дозволеності, і ми бачили також повідомлення з Білорусі, коли вони там теж починали чудити, приїжджає Ємілька, ну, тобто мало того, що він там цю на мародерині всі ці речі відправляє, вони починають так само чинити там з білоруськими дівчатами. Якщо навіть, увага, білоруські ГІБДДшники були злі на москалів, то ви собі уявіть, як треба було дістати навіть білоруського ГІБДДшника. Але мені здається, що це не на всіх. Ну, от пан Євген, ви доброволець і ветеран. Ну, не всі ж кукухою їдуть після... Ні, давайте ж не плутати. Цікаво. Ні, стоп. До чого тут взагалі ветеран? Далеко не будь-який ветеран війни стає злочинцем. А от ветерани, яким було тут саме... цілком вистачаєше дозволено зверху гвалтувати, грабувати, саме вбивати мирних людей просто тому, що в нього такий настрій, а оце абсолютно інша історія. То я про цю історію питаю. Будь-яка війна – це певна психотравма. Будь-яка війна однозначно понижує, в принципі, поріг толерантності до насилля. Але просто участь у бойових діях сама по собі автоматом нікого не робить злочинцем. А ні, там не йдеться про, участь у бойових діях. Робить. Я про те, що Саме мародер і гвалтівник вертається додому, то він то йому дуже важко встановити межу, що виявляється отам десь там, от за речка, як коли сказали, коли в Афган їхали, що от за речкою била зя, а тут тепереча нізя. От це дійсно спрацьовує. До речі, один з нечисленних дуже росіян, з ким я досі продовжую там контактувати, листуватись, ну, тому що він дійсно з тих от одиниць порядних, хто не прозрів 24 лютого, а хто прозрів ще 14-го року. І з того часу весь час нас активно підтримував. Так от, але навіть він, тобто ярий антипутінець, реально, справжній. Так от, навіть він мені писав десь от після Бучі, після всього, коли в нас це все скрилось, що каже, я був проти диктатури, я був проти режиму, але то одне, каже, а зараз я дивлюсь на цих солдатів і розумію, що якщо вони завтра прийдуть до нас в Пітер, наприклад, придушувати безпорядки, то вони це робитимуть абсолютно так само, як у вас в Бучі. І більш того, вони більш багатих за себе і більш культурних пітерців будуть з таким же задоволенням розстрілювати і нищити, як ви це робили. Восстання матроса! І це абсолютно правда. Ну, це восстання матросів. І, в принципі, от чесно, я як українка, ну, мені не шкода буде. Ні, абсолютно згодний, але так. Але просто не плутаємо. Питання не в тому, що вони тут воювали. Питання в тому, що їм було тут дозволено з мирним населенням. І тоді знімається питання, чи треба на наших ветеранів екстраполювати те саме. Ми будемо дякувати нашому гостю, відпускати. Дякуємо за таку цікаву розмову. Долучайтеся до нас іще, приходьте, будемо обговорювати, от коли ж москалям настане той найцікавіший кінець. Та пизда їм настане, Михайле, пизда. Ні, ну, а потім ще й кінець. Після того. Вам тут, пане Івене, весь чат вам тут дякує і вами захоплюється. Дякуємо вам дуже. Приходьте до нас ще. На все добре. Але знаєте, все-таки не можу утриматися від репліки. От ви постійно тут це слово повторюєте. Так от, ви знаєте, є така східна мудрість, що скільки не повторює слово халва, від цього солодко не стане. От від того, що ми просто будемо повторювати їм звізда, ні. От для цього треба працювати, а не просто це отак от як попкам повторювати так, ніби це вже сталося. Навпаки, нам ще працювати і працювати над тим, щоб вона таки нарешті реально їм прийшла. В чому я нам всім разом бажаю успіху.
І вам дякуємо, дякуємо, що долучалися. Ну і ми разом з нашими глядачами, разом з нашим чатом розвінчуємо міфи і наближаємо той момент, коли русня від санкцій паде і їй настане той самий кінець, про який ми всі чекаємо. А цей момент насправді дуже близький.